Доброго вечора. У неділю 21:30 на телеканалі TVA ми традиційно говоримо про вибори 2012 з іншого боку. І з огляду на те, що в нашій студії сьогодні Наталя Лігачова, шеф-редактор порталу «Телекритика», Наталя Соколенко, журналіст і учасник «Стоп-цензурі», а також медіа-юрист Дмитро Котляр, ми, очевидно, будемо говорити про ті проблеми, які сьогодні стоять, і ті завдання, які сьогодні стоять перед парламентом майбутнім. І ми хочемо поцікавитися в політиків, як вони збираються вирішувати проблеми в сфері свободи слова та доступу до публічної інформації. Модерує сьогодні нашу політичну кухню мій колега, журналіст Єгор Соболєв. Єгоре, як настрій в вашому чоловічому політичному товаристві? Ну так собі, тому що кухня є, а кави немає. І нас всього лише троє, тому що до нас приєднався Володимир Горбач, який представляє «Удар», і Андрій Шевченко, який традиційно представляє «Батьківщину». І зовсім немає представників інших партій. Ми дуже сподіваємося, що прийде таки все-таки партія регіонів в особі Мірошниченка. А якщо ні, то ми домовилися, що Андрій Шевченко буде представляти і владу, і опозицію. Ну, принаймні, всі неприємні речі, які йдуть від влади, ми і так прекрасно знаємо, вся країна знає. Це буде нескладно зробити. Але Юрій обіцяв прийти, поки Юрій доходить. Колеги, я пропоную розпочати з очікувань. Що ви очікуєте від майбутнього парламенту? Пані Наталі. Ну, трудно ожидать от парламента, не зная, каким он будет, но я могу сказать, чего бы хотелось от парламента. Да? Это прежде всего, конечно, принятие закона об общественном телевидении и осуществление этого проекта наконец-то в стране. Это первое. И второе, это пересмотр формирования, принципов формирования Нацрады, чтобы туда шли не прежде всего лоббисты, коррумпированных представителей парламента, а чтобы туда все-таки политики хоть немного думали о том, что телевидение должно быть представлять еще и общественные интересы. Ну и самое главное, конечно, чтобы все-таки политики отказались от политической цензуры. Коллеги, что вы чекаете? Короткое питание. Мое побажання, чтобы политики відмовилися від медіапланів, так, які зараз. Я поясню глядачам, що це таке. В кожному штабі є такий план попадання в ефір. В ефір попадають на загальні на національних каналах, я маю на увазі холдинг Пінчука так званий, інші канали, не TVI, не буду про TVI говорити, не знаю, потрапляють просто за гроші. Оскільки є план, вони вносять туди певні суми, це все чорний нал. І в нас там виходять такі зірки, ну, надуті, симулякри, яких не повинно бути в принципі. Тобто журналісти ніколи б на них не звернули уваги, якби не ці кляті медіаплани. Як раніше називалися темники, тепер медіаплани. Але, чесно кажучи, ну, у мене великих сподівань немає. Я тут повністю поділяю думку Левка Лук'яненка, який якось сказав, що кожен наступний склад парламенту гірший за попередній. Дмитре, ви думаєте, що буде гірший чи кращий? Я думаю, буде, що так само погано. Тому якщо очікування розуміти як сподівання, то я теж сподіваюся, що буде і закон про суспільне мовлення, про здержавлення друкованої преси, новий закон про телебачення і радіомовлення, у тому числі, який охопить і питання Нацради. Буде далі вдосконалено законодавство щодо доступу до інформації. Але якщо очікування, як те, що я думаю, скоріш за все, станеться, то я думаю, що ми, скоріш за все, дуже скоро будемо змушені відбувати нові атаки у вигляді законопроєктів про контроль над інтернетом у вигляді захисту прав дітей і такі інші речі. Продовжимо песимістичну тему. В медійному організму є багато болячок, багато хвороб, але, напевно, найстрашніша, така хронічна – це політична цензура. Пані Наталі, до вас питання, як до такого діагноста в журналістській тусовці. З чого має початися видуження? Ну, вы знаете, несмотря на то, что все говорят всегда, что нужна прежде всего журналистская солидарность, все-таки опыт всех стран свидетельствует об одном. Нужна политическая воля. Журналисты – это своя корпорация, они могут подстегивать политиков, но если политической воли к или созданию общественного телевидения, о чем мечтали в 2005 году и много усилий приложили общественные организации, если политической воли нет, то точно, то все остается на своих местах. Вот политическая цензура – это все равно прежде всего ответственность вот, тех людей, которые сидят за тем столом, да, представители разных политических сил. Мы их запитаем сегодня про це, поговорим про іншу проблему. Наталю, ты нещодавно пішла з СТБ. Я зацитую твій блог, ти написала, що
бо не сила брати участь у оболванюванні мільйонів людей. Очевидно, що проблема оболванювання існує, тому що є абсолютно тотальна залежність медіа від власника. Так? І для власника медіа – це, як правило, вторинний бізнес, який обслуговує їх промислові інтереси. От в мене до тебе питання. Як ти бачиш вирішення цієї проблеми? Це до журналістів чи до політиків сьогодні? Ну, я все ж таки вважаю, що і до журналістів, і, можливо, навіть в першу чергу для журналістів, до журналістів. Ну, дивіться, редактор, який випускає в ефір псевдосюжети, псевдоновини про псевдокоролевську, про псевдополітика Королевську, про покращення Устами Азарова чи Януковича, ну, він же бреше, він же усвідомлює. Далі цей редактор приходить додому, в нього там діти, і каже: «Дитино, ти мені не бреши». Або редактор приходить, не дай Боже, захворів, в лікарню, і він очікує, що йому чесно лікар призначить чесні ліки по чесній ціні. А його там обдурюють, він обурюється, навіть може якісь там зробити розслідування районного масштабу. Ну, тому це питання для журналістів. Я знаю, що ситуація така, що на центральних телеканалах, де от джинса, власне, процвітає, великі зарплати. І в цьому проблема, напевно. Люди звикають до якогось комфортного життя, до якогось такого хай-левел. Звикають, і потім в них просто зникає совість. Тому це питання і до журналістів. Я не заперечую, що політики теж відіграють величезну роль, але журналісти мають тиснути. Я зараз тиску цього, принаймні, з редакцій, з колективів центральних телеканалів не бачу, і це дуже ганебно. Дмитре, от ми говоримо про політичну цензуру і медіазалежність як дві найбільших, напевно, проблеми сьогоднішньої для свободи слова сьогодні. Чи можна на законодавчому рівні створити умови, аби їх вирішувати? Можна створити передумову, але це насамперед це питання політичної системи, це питання політичної волі, знову ж таки, це питання політичної культури. Тут багато є зав'язаних речей, це і та ж сама і корупція загалом в державі, це і те, що у владі присутні олігархи, це те, що в парламенті йдуть не заради того, щоб займатися законотворчістю, а зовсім для інших цілей. Все це воно якби екстраполюється і на медіасферу, і веде до того, що ЗМІ не є бізнесом, що ЗМІ є певним інструментом політичної діяльності. І тут законодавством це не вирішиш. Тобто можна встановити і треба встановити додаткові інструменти щодо забезпечення прозорості власності на засоби масової інформації і так далі. Але це, я думаю, це побічний продукт політичної системи і стану розвитку. Але нам вдавалося на законодавчому рівні все ж таки вирішувати проблеми. Давайте згадаємо доступ до публічної інформації. У нас тут є багато в студії людей, які майже всі люди були причетні до ухвалення цього закону. Так, це стало проривом для журналістів, доступ до інформації. І він доводить те, що все ж таки можна на законодавчому рівні проштовхувати якісь рішення. Чи є прогрес? Чи стали політики доступнішими? Пані Наталю. Ну, определенно прогресс есть. И самое интересное, что, судя по тем данным мониторингам, прогресс есть больше наверху, да. Но все тормозится в регионах, в областях. Там еще до чиновников не дошло. Каким образом они должны реагировать на публичные обращения к ним, каким образом они должны предоставлять информацию. Но, в принципе, да, это показывает так же, как и быстрая отмена все-таки закона в первом чтении проголосованного законопроекта о клевете. Это показывает, что когда объединяются общественные организации, то они в силе, во всяком случае, либо вынудить, либо уговорить, договориться с политиками о каких-то вещах, которые действительно нужны обществу. Наталю, ти щодня, ти як репортер, мала б щодня, напевно, користуватися цим законом, так? Ти відчула на своїй практиці, тобі вдалося отримати якусь інформацію системно, яка реально стала проривом? От я можу навести приклад. Сьогодні буквально колеги прислали своє розслідування. Це стосується київського веддиспансеру, ну, де люди лікуються від венеричних хвороб, і їх там розводять на всякі благодійні внески. І от завдяки цьому закону про доступ до публічної інформації журналісти з'ясували, що ці публічні благодійні внески в лапках збирає, власне, керівник цього закладу, який відкрив там ще й приватну свою ж клініку прямо там в комунальній закладі. І це вдалося цю схему розкрити. Я думаю, далі будуть відповідні рішення і судові позови саме завдяки закону про доступ до публічної інформації. І я би сказала, що на таких от, ну, розбиратися з комунальними якимись начальниками можна, але розібратися, наприклад, з якимись темними схемами набуття власності родиною президента, прем'єр-міністра, на жаль, неможливо. Тобто ця інформація блокується, ну, це елементарні відписки. От що робити з цим питання?
Давайте поговоримо про ще один такий очікуваний закон журналістами – суспільне мовлення. Це, напевно, найпопулярніша обіцянка з 2004 року, можливо, після те, що ми будемо в Європі, в Європейському Союзі. Чому всі так люблять давати цю обіцянку, але ніхто так і не міг впровадити суспільне мовлення? Дмитре, почнемо з тебе. Ну, це вже перетворилося на таке популярне гасло. Тобто, мало хто розуміє, що це повинно передбачати, оскільки і без прийняття закону вже, в принципі, можна було б запровадити це суспільне мовлення на державному телеканалі, лише змінивши принципи його роботи, як формується його редакційна політика і все інше. І тому це використовується як чергова обіцянка, як чергове гасло під вибори чи для наземних наших партнерів, чи для внутрішнього споживання. І тут, знову ж таки, тут потрібна і законодавча реформа, але якщо все буде йти так, як воно є, тобто якщо не буде жодного прогресу, то мені здається, що меншим злом буде скасування взагалі державного телебачення, як на загальнонаціональному рівні, так і на місцевому. Краще вже хай буде хоч якась там, навіть, хоч зараз вона відсутня, конкуренція серед приватних телеканалів, але краще хай буде така інформація, ніж пропаганда з використанням бюджетних коштів. Пані Наталі, ви очікуєте, що парламент майбутній таки ухвалить суспільне мовлення? Ні, я согласна з Дмитрієм, що прогресу не буде. І согласна абсолютно з Дмитрієм в тому, що на самом деле даже закон-то не нужен. Можна принципи редакційної політики внедряти общественного вещания. Андрій Шевченко знає це лучше других, може бути, політиків. Він в своє время возглавлял УТ-1. И готов был это делать даже без закона о общественном телевидении. Просто обидно то, что на самом деле ведь законопроекты это неплохие разработаны. И они есть, их можно внедрить. Но нет политической воли опять-таки. Егоре, передаем тебе слово. Где же эта политическая воля? Где ее взять? Ми поповнилися представником партії влади Юрієм Мірошниченком. Добрий вечір. Я думаю, логічно і почати розмову з представника партії влади, як сили, яка несе найбільшу відповідальність за те, що зараз є. Соколенко Наталка звільнилася з новин, як вже сьогодні згадувала, через те, що її змушували розповідати про покращення. Ну так, журналісти іронічно називають інформацію про те, що уряд досягає великих успіхів, яка насправді не підкріплена ні фактами, ні важливими приводами. Всі абсолютно моніторинги, які висвітлюють і відстежують матеріали, що купуються в медіа, тобто продажні матеріали, вони показують, що партія влади є найбільшим замовником, партія регіонів. Це говорить Телекритика, Наталка Лігачова тут присутня, Інститут масової інформації, Віка Сюмар, яку я заміняю, такої ж думки. І нарешті це можна побачити на власні очі. Я через дружину часто дивлюся телеканал 1+1, ну не буває майже випуска без Миколи Яновича Азарова. Причому, повторюся, як професійний журналіст, як редактор, я би всі ці новини викинув в смітник. Такий довгий вступ, я хочу запитати у вас, яку відповідальність партія регіонів несе за вал замовної журналістики і за витіснення останніх справжніх журналістів центрального телебачення, що ми зараз спостерігаємо? Ну, ви знаєте, Ігор, я хотів би сказати, що в принципі, незалежно від долі тієї чи іншої політичної сили в замовних матеріалах, таке явище не має права на життя в демократичному суспільстві. Адже конкуренція думок і громадянська позиція журналістів, які в залежності, можливо, навіть від своїх уподобань, в тому числі політичних, висвітлюють ту чи іншу подію, має давати громадянинові різнобічну інформацію для того, щоб він оцінював стан життя або готувався в тому плані, за кого голосувати на виборах. Тому, не виправдовуючи будь-яку політичну силу, я можу сказати, що це наше спільне з вами завдання і спільний виклик перед українським суспільством унеможливити, в принципі, подібні матеріали. Мені здається, от подібний ефір до вашого, вони якраз і дають певні сигнали, які лунають і на адресу влади, і не випадково я беру участь в такій програмі, і не в одній, а в багатьох, з тим, щоб такі сигнали доходили. Доходили до президента, як гаранта Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Доходили до політиків. І щоб політики зрозуміли, що подібні матеріали не додають популярності, вони лише викривають
і породжують недовіру з боку громадян, якщо явно не об'єктивні факти подаються як досягнення. Юрій, я просто хочу, щоб в нас була реальна розмова. Вибачте за такий довгий вступ. Ми можемо з вами один одного переконувати, що вільні журналісти краще за невільних, і з цим ніхто в цій студії не буде сперечатися. Але факт залишається фактом. Рівень свободи на центральному телебаченні зараз, мабуть, найнижчий, ніж у 2002 році, коли Андрій Шевченко, як Соколенко зараз, був змушений звільнитися з нового каналу. Я справді дуже часто зараз згадую фразу Леоніда Кучми, що ви ще за мною будете сумувати. Те, що ми тоді вважали тиском, цензурою, підкупом, воно не було настільки тотальним і цинічним. Якщо ми говоримо про вашу партію, то дуже проста історія, яка таки залишилася нерозслідуваним. Прямо на з'їзді партії, урочистому з'їзді, в присутності представників правоохоронних органів нападають на журналіста «Української правди» Мустафу Найєма. Наступна історія. Під час виступу президента України, лідера партії регіонів фактичного, нападають, як сказала міліція, невідомі охоронці на редактора «Української правди» і її колегу теж дівчину. Катю Горчинську з «Київпост». Історія залишається нерозслідуваним. Про що, про які обіцянки, про які ідеали ми можемо говорити, якщо за врядування вашої партії ситуація найгірша за останні 10 років? Ну, ви знаєте, я, напевно, не та особа, яка має оцінювати. Ви, як експерти, ви, як журналісти, маєте оцінювати і порівнювати стан свободи слова і діяльності журналістів. Я можу сказати лише одне, що демократія не є процес статичний. Демократія є динамічний процес. І в будь-якій країні завжди динаміка не однакова. Що стосується подібних фактів, то недарма президент ініціював і створив, власне, робочу групу, постійно діючу робочу групу по розслідуванню подібних фактів. І прес-секретар президента Дарина Чепак, ви знаєте, напевно, очолює цю робочу групу. І в режимі постійної комунікації такі факти стають предметом уваги глави держави. І, до речі, тут згадували вже про голосування в першому читанні закону про наклеп. От якраз завдяки в тому числі і цій робочій групі, і нашим згуртованим діям, ми убезпечили країну і українське суспільство від такої загрози, як переслідування свободи слова. За це всім депутатам подяка, але, я маю звісно, на увазі, журналістам... Не заперечуючи факти, я просто кажу, що влада теж не є однорідною. І є спокуси завжди у будь-якої влади. Але завдання тих людей, які сьогодні уособлюють державні інституції, в першу чергу це президент і Кабінет міністрів, і парламент, ми повинні докладати максимум зусиль, щоб такі явища не були. І давайте тут ми не ділимося в парламенті на силам, владні і опозиційні себе політичні. Опозиційними. Можливо, в них буде шанс виправити ситуацію. Удар партія, яка ще не була в парламенті, що ви зробите для того, щоб журналістам не доводилося звільнятися, бо вони не можуть просто працювати? Ну, для початку я хотів би сказати, що ми можемо дуже довго і багато говорити, обговорювати проблеми свободи слова, демократії, формати створювати, різні сили садити, вести діалог з запитаннями і відповідями, але до проблеми, до вирішення справи це нас не наблизить. І ось чому. Проблема не в тому, що журналісти звільняються чі змушені звільнятися зі своїх робочих місць. Проблема не в тому, що надзвичайно багато джинси зараз, і ви, Єгоре, сказали, що ви бачите це по телевізору, а я так само можу сказати, що я слухаю це по радіо, наприклад, на ФМ-ках, де замовні новини відверті. І не обов'язково від, власне кажучи, представників влади. Та? Це масове явище, насправді. І це теж неприємно, це теж образливо. Звичайно, це, можливо, менше зло, ніж... Друзі, ми розуміємо проблему. Але що ви зробите проблема, для того, щоб її виправити? Пояснюю. Проблему неможливо виправити на якомусь законодавчому рівні. Приклад. От закон про доступ до публічної інформації. Чудовий, прекрасний, ліберальний закон. В умовах масової якби, гнилої системи і все проникненої корупції, монополізації всього і вся, він не працює, тому що його просто нікому виконувати. І це один закон не може ефективно працювати, коли всі інші інститути влади не працюють.
працюють. Тому головна проблема в медіа, да? І в журналістиці – це корупція всього сектору. Ми говоримо, тобто, я про що хочу сказати? Немає медіаринку як такого. Є медіазасоби, да? Є носії медіа. Володимире, є що медіахолдинги. Ви зробите? Поясню. Є медіахолдинги, є величезні структури, а медіаринку немає. Перше, що потрібно зробити, щоб лікувати всю ситуацію, досягти такої ситуації, щоб нам в медіаринок був реальним, конкурентним, не монополізованим, а конкурентним і вираховувався не об'ємом бюджету, а кількістю гравців, щоб як не було ви це зробите? Демонополізація. Як? Як і все, як і в усіх інших сферах економіки, є підхід демонополізації. Зараз у нас всі сфери економіки демонополізовані, в тому числі монополізовані медіа. Вони залежать від олігархів, величезних холдингів. В кому належить найбільше телебачення? Ви будете забирати у Віктора Пінчука, у Валерія Хорошковського? Ми будемо створювати такі законодавчі умови, коли володіти такого роду величезними холдингами буде невигідно. Але це стосується не тільки медіа, це має стосуватися всієї економіки і всієї власності. Андрію, який план батьківщини? Ви в важкій позиції, бо ви були у владі і також не зробили тих речей, з якими, зокрема, я знаю, ви туди пішли. Тобто Андрію немає бути. Я думаю, що якщо ми говоримо про діючий парламент, то якраз він дуже показовий, і в принципі вибори це необхідність вибирати. Я думаю, що у нас є представники трьох фаворитів цієї виборчої кампанії, тому резонно подивитися, як ми формулюємо позицію по кожній з ключових тем. Якщо порівнювати нас з партією регіонів, то це не просто, по-різному ми формулюємо слова. У нас є світоглядні розходження, які були зафіксовані голосуванням в парламенті. Це і закон про наклеп, тому що наша фракція не голосувала, і нам би, мабуть, і в кошмарному сні не прийшли голосувати за закон про наклеп. І це той закон, за який партія регіонів голосувала. Це закон про суспільне мовлення. Якщо ви піднімете історію голосувань, ні в 2005 році, ні в 2007, ні в 2008 році партія регіонів не дала жодного голосу за закон про суспільне мовлення. Хоча ми завжди чуємо від Януковича, що він двома руками за. Ми голосували за ці закони. Тобто, якщо стосується історії, я думаю, що тут було б неправильно всіх вимазувати. Андрій, я змушений вас перервати. Давайте говорити все-таки не про минуле, а про майбутнє. Але давайте поговоримо про це після реклами, бо нас просять на неї перейти. Ми знову в ефірі. Програма «Вибори 2012» з іншого боку. Говоримо про свободу слова. І просимо дати слово Андрію Шевченку, який би закінчив свою думку про те, що має робити його політична сила в майбутньому парламенті. Я скажу так, що справа не тільки в загальних таких речах і в красивих розмовах, а є конкретні законопроекти, які вимагають ухвалення. Частину цієї роботи ми зробили в парламенті 6-го скликання. Це, звичайно, закон про доступ до публічної інформації. Це новий закон про громадське об'єднання, який опосередковано нам допомагає. Який в нас план роботи на парламент 7-го скликання? Я, до речі, думаю, що це має бути надпартійним завданням, незалежно від партії. Перше, треба довести до пуття історію з доступом до інформації. В парламенті є зареєстровані напрацювання, це поправки до 56, якщо я не помиляюся, законів, які розробляли групи експертів, серед яких Дмитро Котляр, внесені Кабміном. Наш там серйозний шматок роботи теж є. Я думаю, що парламент 7-го скликання повинен це доробити, щоб у нас закон про доступ почав працювати в повній мірі. Друге, це все, що стосується нормального здорового ринку. Я думаю, що проблема для України – це не монополізація телевізійних каналів, але є, наприклад, монополізація Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, коли є одна група впливу, яка повністю її формує. Є великою нашою поразкою, що ми в цю Нацраду не змогли провести жодного представника громадськості чи навіть жодного представника опозиційних сил. Тому справедлива конкуренція на ринку, реформа, пов'язана з Нацрадою, це те, що треба зробити, і привнесення європейських правил гри. Європейська конвенція про транскордонне телебачення, аудіовізуальна директива Євросоюзу, це свіжий гарячий документ Євросоюзу. Ось це ті речі, які треба інтегрувати в українські Андрій, закони. Чому ви це не зробили, коли, перепрошую, партія регіонів, батьківщина мала владу, мала уряд? Коротке запитання, чому? Багато з цього зроблено. Доступ до інформації зроблено. Це було вже зроблено, коли владу мала партія регіонів, і тільки за її голосами і вашою фракції це вдалося зробити. Але я нагадаю, чому не було громадського телебачення за часів врядування Юлії Тимошенко? Як автор закону про доступ до інформації, я все-таки нагадаю, що наша фракція послідовно 8 чи 9 разів завжди голосувала за закон про доступ. Ми дуже вдячні партії регіонів, що ми її там за 2,5 роки роботи переконали підтримати цей закон. Але повірте, це було нелегко, і це багато чого було на персональних зусиллях Юрія Мірошниченка і кількох інших людей там. У мене є пояснення, можливо, це тому, що давайте, друзі, віддамо слово експертам. Ми послухали, як представник влади реагує на ту критику,
того становища, в якому опинилися, як партія «Удар» і партія «Батьківщина» обіцяють це виправити. Слово експертам, так? Я пропоную підхопити, насправді, тему, яку розпочав уже Андрій Шевченко, і поговорити про майбутнє. Власне, чи ми, як журналістська спільнота, сформували свій порядок денний для майбутнього парламенту? От, зокрема, цікавить питання, що має ухвалити Верховна Рада в рамках, наприклад, європейської інтеграції. Дмитре, давай з тебе. Цей порядок денний, він давно відомий, ще з 2005 року є багато планів дій різноманітних, які під гаслом виконання зобов'язань перед Радою Європи, перед Європейським Союзом передбачають цілу низку заходів. І вони більш-менш відомі, і більшість з них вже була сьогодні названа. Крім суспільного мовлення, це роздержавлення друкованої преси, це забезпечення прозорості, власності, особливо на власності телерадіоорганізацій. Це прийняття, як зазначив Андрій, це прийняття нового закону про телебачення і радіомовлення, оскільки дійсно є нові стандарти, є проблема з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення, з її складами, з її процедурами діяльності, які є непрозорими і не відповідають базовим принципам діяльності будь-якого державного органу. Є великі питання по ліцензуванню, які здійснюються в цій сфері. Тобто всі ці питання, вони вже є достатньо розробленими і відомими. Тут я би лише додав, що я думаю, варто переглянути комплексно все законодавство у сфері засобів масової інформації і, наприклад, відмовитися від таких застарілих ще радянських інструментів, як реєстрація друкованої преси, як реєстрація інформаційних агентств, переглянути закон про порядок висвітлення діяльності державних органів влади, де, якщо його уважно прочитати, всі телерадіоканали, у тому числі приватні, повинні висвітлювати цілий перелік видів діяльності, скажімо, президента та Кабінету міністрів. Там, наприклад, зазначено, що всі робочі поїздки президента повинні в обов'язковому порядку висвітлюватися всіма телерадіоканалами. Я сподіваюся, що наші політики на політичній кухні чують про те, що ви говорите. Пані Наталю, які конкретні кроки може робити сьогодні влада для того, щоб покращити, зокрема, ситуацію, яка є? Ну, от я абсолютно согласна з Дмитрієм, що от це дуже важливо, відмінити цей закон у порядке освещения деятельности президента, потому что это на самом деле реально, во-первых, с одной стороны, обуза для телеканалов, а с другой стороны, это отмазка. Да? Вот даже сейчас, когда огромный вал джинсы, когда партия регионов ведет свою избирательную кампанию через, по сути, не партийных функционеров, а через Азарова и Януковича, у них это отмазка, что на самом деле это не предвыборная агитация, да? Это освещение деятельности правительства и президента. И по последним данным, практически 100% представленность партии регионов на первом национальном канале, государственном канале. Всех остальных практически там нет, но у них есть очень хорошая отмазка. И самое важное еще, мне кажется, это, с одной стороны, принятие законов, а с другой стороны, ну, наконец-то, опять-таки, я говорю о политической воле, должна появиться политическая воля для выполнения их. Потому что мы, вот правильно сказал представитель «Удара», джинса на телеканалах, скрытая реклама – это коррупция. Да? Вот все должны понять, что это коррупция. С коррупцией могут уже даже при существующем законодательстве бороться правоохранительные органы. Может бороться Национальный совет, как это делается во многих странах. Почему-то у нас все считается, что это как бы вообще терра инкогнита, что в принципе даже никто к джинсе не относится как к коррупции. Да? Я просто поясню глядачам, напевно, що таке джинса. Це проплачені сюжети у новинах про якихось бізнесменів чи політиків. Насправді це заборонено. Просто, може, не всі знають. Політики можуть себе рекламувати, але в рекламному блоці. Але ні, вони пхаються в новини. І що відбувається? Порушення кількох законів. Іде оплата, як правило, готівкою. Тобто не сплачуються податки. Порушується закон про телебачення, радіомовлення і про друковані ЗМІ, коли йде без маркування. Ну, і хто має за цим слідкувати? В тому числі і податкова. Але це, чи може податкова, якщо податкова таким же чином потрапляє в ефір СТБ і інших каналів? Коли голова податкової розповідає в ефірі, у Києві відкрився 11-й центр з обслуговування платників податків. Це для кого інформація? Для пана Клименка, його лечащого врача, чи для багатомільйонної аудиторії? Як він туди потрапляє з цими 11 пунктами обслуговування? Тільки за якихось домовленостей? До речі, глядачам теж треба пояснити, що джинса буває за гроші, тобто коли оплатили, а джинса буває за дзвінком, коли подзвонили і сказали поставити. І от як цьому край покласти? Наталю, ще одне таке питання –
Сподіваюся, що в цей порядок денний, про який ми зараз говоримо, не потрапить знову закон про повернення кримінальної відповідальності за наклеп, так? Але в мене питання, як ти думаєш, це вже перегорнута сторінка, чи парламент ще може повернутися? Коротко. Я думаю, ні. Думаю, ні. Оскільки ходить така інформація, що буде внесений інший варіант, пом'якшений, не в'язниця, а якісь виправні роботи. Або як пан Кожара в Берліні, от нам на міжнародному форумі українським журналістам сказав, що буде кримінальний штраф запроваджений. Я, правда, не, ну, я собі не уявляю, я не юрист, може є таке поняття, кримінальний штраф. Тобто вони не хочуть відмовлятися. І я здогадуюсь, що не тільки представники сьогоднішньої влади, а й опозиції, не ті, звісно, які з нами сьогодні в студії, але деякі опозиційні політики, особливо які зараз кандидуються, намагаються пройти в парламент, вони насправді теж підтримували цей закон. Принаймні, сильно не заперечували. Взагалі, закон пана Журавського, він зробив те, чого не робив, не робили навіть хороші законопроекти. Він змусив об'єднатися взагалі журналістів, так, і таку повернув хвилю солідарності. Але в мене от питання, чи існує сьогодні запит в журналістському середовищі на те, щоб реально з'явилася ця свобода слова? Тому що, якби, наприклад, сьогодні консолідовано, журналісти вийшли на протест національних телеканалів, то власники безпосередньо і менеджери змушені були піти на низку компромісів. Чи є цей запит сьогодні від журналістів? Очень печальная история, потому что, с одной стороны, всех тех, кто когда-то делал еще в 2004 году профессиональных, опытных журналистов, вытеснили из этого среды почти. И, конечно, очень большое влияние оказало 2006-2007 год, когда на примере телеканала «Интер» собственники СМИ и политики поняли, что можно увольнять сотни журналистов, и будет протест только за то, чтобы они получили экономические компенсацию. То есть журналисты оказались в этой стране, увы, не готовы к солидарности и отстаиванию права на профессию. Не просто экономических своих прав, а права на профессию. И, собственно говоря, вот это вот большая сейчас забота не только политиков, а и журналистских организаций, чтобы все-таки поднять слова о миссии журналистской не на уровень слов, а чтобы все-таки молодая порость начала осознавать и понимать, что, увы, это замкнутый круг. Потому что вот когда мы говорим о том, что нападает на журналистов и так далее, и т.п. Но вот сейчас, когда все больше и больше СМИ участвуют в таких заказных кампаниях, в черном пиаре, у людей все меньше доверия к журналистике. И, собственно говоря, если ты занимаешься черным пиаром, когда на тебя каким-то образом подадут в суд, кто за тебя будет, кто тебя будет отстаивать? Если, собственно говоря, ти займався не тим, чим ти должен займатися. Перед тим, як передамо слово на політичну кухню, ще одне питання. Ми на порозі виборів, так? Це момент, коли суспільство ставить оцінку владі. От в мене є питання, чи виборець покарає ті політичні сили, які є сьогодні у владі, за те, що вони обмежували його право на інформацію? Тобто я ширше поставлю питання, чи є запит сьогодні в суспільства на цю свободу слова і доступ до інформації? Наталю. Ну, з огляду на те, що численні соціологічні опитування показують, що значна частина українців, ну десь до половини, по-моєму, всі ну, уявлення про політичні події, про стан економіки формують після перегляду телевізійних новин. А в телевізійних новинах ми, на жаль, не бачимо повної картини дня. Ну вона просто спотворена. Тому я от якраз переживаю про це, що люди просто не знають реальної картини, і тому вони можливо не винесуть таку оцінку, на яку заслуговує влада. Єгоре, тобі слово, прошу. Хочеться з'ясувати страх, який є у багатьох журналістів, в тому числі в мене. Який ризик того, що після виборів партія влади повернеться до закону про наклеп? Це до мене запитання? Так, до представника партії влади. Знаєте, Єгоре, я поганий оракул, але тут було хороше запитання, що ж нам робити? Що ж нам робити? І мені здається, що нам треба єднатися. Єднатися всім людям, незалежно від політичних сил, які будуть представлені в парламенті. Нам треба єднатися як суб'єктам громадянського суспільства. І нам треба єднатися як журналістам. І от саме завдяки такому єднанню, яке спровокував закон про наклеп, ми фактично перемогли. Ви закликаєте нас на вуличні демонстрації, наскільки я зрозумів. Ні, у нас не було таких потужних демонстрацій, але було єднання. Було єднання, ми працювали в залі, і це була не тільки партія регіонів, але й опозиція активно працювала. Працювали і експерти потужно і всебічно,
працювали і журналісти. От пропозиція такому єднанні, далі не створювати, думаю, такі що... ситуації, щоб ми об'єднувалися такою ціною. Андрію, звісно, такі якби побажання у всіх нас є. Але що може бути запобіжником? Я скажу одне. Якщо буде потужна команда, яка буде протистояти подібним ініціативам, то вони і не будуть виникати. А якщо не буде, то закон може завжди повернутися. Завжди є гарячі голови, які намагаються вирішити складні проблеми такими, знаєте, легкими засобами. Я дозволю, Андрій, запитання до тебе інакше. А як от з боку політиків виглядає безхребетність журналістів? Звісно, в цій студії я маю казати, що ви безпринципні, нічого не робите, щоб було краще. Але правильно колеги піднімають думку, що проблема не в тому, що в нас забирають свободу, не лише в тому, а в тому, що і ми її віддаємо. От як в очах депутатів виглядає здатність журналістів читати брехню, отримувати за це гроші і так мовчати таке? Я скажу, що величезна кількість наших колег по парламенту, вони на журналістів дивляться як на абсолютно підневільних людей, яких можна нагнути, яких легко можна купити, і які поставлять в ефір або в газету те, що можна зробити. І це дуже соромно, дуже боляче, часто несправедливо, але певна доля відповідальності журналістів в цьому є. Я думаю, що для глядача абсолютно все одно, чому він не отримує правду. Через цензуру чи через джинсу, через куплений сюжет. І я думаю, що кожен з нас знає приклади, коли редакції могли відстоювати позицію. Ми з тобою, Ігор, працювали на п'ятому каналі в дуже непрості часи перед помаранчевою революцією. Я думаю, що на бізнес Порошенка теж було 100 способів натиснути. Але була позиція журналістського колективу, яка дозволяла це тримати. Те саме, так само зараз тримає удар колектив телеканалу TVI і так далі. Але я думаю, що це не повинно віднімати від нас можливість побачити загальну картину. У нас зараз країна не отримує повноцінної інформації. В цьому є провина як журналістів, так і політиків. Це питання... І Юра каже, що нам треба об'єднуватися, весь час боротися, опиратися. Ця ситуація з наклепом, вона була б неможлива, якби у нас були ідеологічні політичні сили, для яких було б абсолютно чітко зрозуміло, що ми є речі, за які ми можемо проголосувати, а є речі такі, як криміналізація наклепу, за які ми в жодній ситуації не проголосуємо. Я тебе на секунду переб'ю про ідеологічність. В жодній програмі вашої і вашої політичної сили нема ані слова про громадське телебачення, ані слова про запобігання цензурі чи поверненню наклепу. Все, що є, це Партія регіонів пише, ми виступаємо за свободу слова. Ви пишете «Батьківщина», ми надамо журналістам важелі контролю, а ви взагалі нічого не пишете. Ні, Ігор, в нашій програмі бо є. Все, я хочу послухати. Це вже написано в Конституції України, яку треба дотримуватись. Я хочу виправити, громадське Ігор. Телебачення? Не громадське Ігор. Телебачення, а свобода слова і доступ до інформації. В програмі «Батьківщини» є суспільне мовлення. Я говорю про виборну програму. Абсолютно. Немає, Андрію. Ті, яка подавалася в Центральну виборчу комісію. Я за цим особисто стежу. Панове політики, виглядаєте дуже шляхетно, коли ми починаємо виправдовуватися. У нас абсолютно... Насправді треба брати до уваги і виконувати те, про що нам говорять. У нас є зареєстрований в парламенті закон про суспільне мовлення, який не хоче згадати Партія регіонів. Останнє речення, яке я скажу, більше не буду нічого говорити. Я думаю, що ми повинні тут, на березі, домовитися, що є речі, за якими в майбутньому парламенті точно не будемо голосувати. Ми не будемо голосувати за контроль інтернету, за криміналізацію наклепу, і навпаки, ми будемо кожен раз голосувати за ті закони, які розширюють зону свободи. От якби ми надпартійно домовилися тут, на березі, перед виборами про ці речі, тоді в нас такі випадкові голосування. Ну, ми не є ті особи, які можуть за всі політичні сили ухвалювати рішення. А от що ми можемо, як народні депутати, то докласти зусиль, щоб наші політичні сили, коли будуть виникати подібні ініціативи, не голосували за них. Бо всього в програмі не напишеш. А от конкретні виклики, які виникають в головах тих чи інших депутатів, до речі, не лише представників Партії регіонів чи Батьківщини, а і інших народних обранців або інших суб'єктів законодавчої ініціативи, тут ми маємо поставити певний запобіжник. І я не хочу, щоб у наших глядачів склалося враження, що журналісти наші продажні, політики взагалі тільки мріють про те, як використати журналістів. Є здорова, мені здається, здорова потреба українського суспільства розвивати демократію. Є попит на чесну і об'єктивну інформацію. І саме тому є політична конкуренція. Інакше ми би не мали перспективи для нашої країни. Володимире, до вас запитання як до представника удару. Я насправді хочу повернутися до цієї теми проституції та в журналістиці, яка руйнує все. Ви нова партія, і ви декларуєте, що ми прийдемо по-новому і будемо робити по-новому. Але ті самі моніторинги фіксують, що партія Віталія Кличка так само пішла до власників медіа і так само купує сюжети, статті, новини про себе. І в чому запитання?
Що тут нового і до чого це, на вашу думку, призведе? Мені невідомо насправді про те, що ви сказали, тому я не можу цього коментувати. Але те, що в рамках живої реальної виборчої кампанії, суб'єкти цієї виборчої кампанії користуються інструментами, які є єдиноможливими, можливо, в цих умовах, то це може бути вимушені кроки. Але ще раз про це. Це цікава думка. Тобто, якщо зараз є телеканали, де такі, як Соколенка, вигнані, де залишилися люди тільки безхребетні, де власники визначають фінансовими одиницями, скільки і чого має бути з політичних сил в ефірі, то ви цим користуєтеся як нова опозиційна політична сила. Я такого не говорив, ще раз повторюю. А що ви зараз хотіли сказати? Я про інше говорив. Я говорив, що мені жодного факту, який ви навіювали, жодного факту мені невідомо. Я такого не знаю. І коментувати факти я не можу. Я коментував гіпотетичну ситуацію, що якщо на ринку не тільки партія «Удар», будь-яка інша партія, в умовах реальної виборчої кампанії намагається якимось чином достукатися до виборця, і в неї є тільки цей коридор, то якщо вона йде по цьому коридору, то ми повинні розуміти, що в неї тільки один шлях. Можна я скажу, що насправді, як це не страшно говорити в голос, але купляють всі. Я думаю, що нам не треба тут зараз просто один одного обманювати, глядачів купляють всі. І нам всім повинно бути однаково соромно за це. І наша ціль якнайшвидше зробити, щоб це пішло як страшний сон. З Темниками ми колись попрощалися. А ти колись сварився з керівництвом власної сили про це? Ну, я скажу, що розмова про це була, мабуть, в кожній політичній силі. І мені нічого не відомо про те, який спосіб зараз відбувається розміщення матеріалів нашим штабом. І я точно не буду тою людиною, яка буде підтверджувати, що це відбувається. Але я думаю, що питання не закрито, воно не закрито на найближчі кілька років. Без жорсткої позиції, яку би зайняли з одного боку журналісти, з іншого боку політики, ми це не зсунемо. З Темниками нам колись вдалося справитися ціною неймовірних зусиль і дуже принципових рішень, і дуже таких жертовних речей багато в чому. Я думаю, що Джинса – це наш хрест на найближчі кілька років, ми повинні це додавити до кінця. Точно журналісти мають бути силою, яка почнеться першою, бо врешті-решт це нас гвалтують, нас змушують, нас роблять непрофесіоналами. Я хочу передати слово колегам. Колеги, я ще хотіла запитати про цифрове мовлення. Давайте ми почнемо з експертів і попросимо швидко відкоментувати наших політиків. В 2015 році Україна перейде на цифру. З одного боку, це позитив, це означає більше мовників, більше якісного продукту, а значить конкуренція, а значить демократизація ринку, про який ми сьогодні говорили. Але те, як це відбувалося, зокрема конкурс розподілення частот, те, що робила Нацрада, показує, що швидше за все громадянину, виборцеві, глядачеві чекати на цю демократизацію не доводиться. Пані Наталю, швидко, яку ви очікуєте реформу? Нужно, я думаю, убрать все состоявшиеся конкурсы и объявить новый конкурс, который будет прозрачным и честным. Что думают политики? Буквально реплики. Те, що було до цього часу, це цифровий дерибан. Я думаю, що ціною неймовірних зусиль доведеться повертатися в правове поле і в умови рівної конкуренції. Реалістичніша задача – це суспільне мовлення, роздержавлення преси і те, що ми давно мали би зробити до цього часу. Дякую. Єгоре, ми вже маємо завершувати. Я от збагнула, що сижу між Наталею Лігачовою і Наталею Соколенкою. Скористаюся цією нагодою, щоб загадати бажання, щоб майбутній склад нашого парламенту таки набрався політичної волі і провів ті реформи, про які щойно сказав в тому числі Андрій Шевченко. Ми дякуємо політикам і експертам за те, що долучилися до цієї розмови. В наступній програмі ми поговоримо про безпеку людини. Що держава робить для того, щоб громадянин відчував себе захищеним? З вами були Єгор Соболєв, Світлана Заліщук. На добраніч.